Це заміський маєток Country Club, вишуканий та ошатний. Якщо ви на території старовинного особняка у Петровому, то одразу будете захоплені смаком, довершеністю, фірмовістю, ансамблем старовинної архітектури і ландшафтного дизайну. Це істинна розкіш посеред українського степу. Затишні готель і ресторан в традиціях заміського маєтку, підкреслені яблуневим садом. Кожна деталь підкреслює, що це заклад особливого роду. Кожна цеглинка у мережевій кладці особняка, кожен предмет у інтер'єрі, кожен камінець тут не випадковий. Кожна річ – це окрема історія. Історичний присмак тут, здається, є навіть у повітрі. Реставрацію старовинного будинку завершили у 2013-му. Втім, проект Country Club продовжується, адже досконалість не має меж. Щодо історичного минулого, то будівництво цієї споруди датується 1905 роком. Спочатку це була школа. В період німецької окупації тут базувалася льотна частина Вермахту. На місці сьогоднішнього яблуневого саду був польовий аеродром з німецькими месершміттами. Згодом у школі дислокувалася військова частина Червоної армії. У післявоєнні роки в приміщенні знову була школа. Більше 8 років, до 2008-го, приміщення пустувало. Архітектурну красу колишньої школи відновив та зберіг випускник закладу Іван Жилка. Реставрація будівлі переросла в масштабний проект. Сьогодні маєток Country Club – це комплекс відпочинку з вишуканою розкішшю. Історія старовинної будівлі сьогодні відображена в історичних фото на стінах ресторанної зали. Ресторан Country Club для справжніх гурманів. Поєднує різнобічну кухню – від місцевої до європейської. Окраса залу – величний камін, старовинні дерев'яні елементи інтер'єру, вітражі, вражаючі ковані люстри. Тут затишок, тепло домашнього вогнища, а також рідкісні музейні експонати. Розкішний зал ресторану з прекрасним інтер'єром може розмістити одночасно 40 осіб. Це можуть бути як родинні свята, так і корпоративні заходи. Готель маєтку Country Club – це 5 комфортабельних номерів класу люкс. Тут затишні холи, ванні кімнати і кімнати для відпочинку. Фірмовість, стиль, люкс-стандарти у всьому. З вікон готелю можна споглядати вранішню красу яблуневого саду, а також панораму Петрового. Територія Country Club – це сучасний дизайн, підкреслений колоритом старожитностей. Тут знайшов своє місце стильний ресторан-бунгало. Це не просто літній варіант організації свят, це теж своєрідний музей старожитностей. Літній ресторан «Бунгало» розміщує 80 гостей одночасно. Тут проводяться різноманітні свята – це весілля, дні народження, ювілеї. Також багато в нас проводилось районних свят. Це Петрівщина має таланти, потім свято квітів, місто майстрів. Поряд відкритий басейн для відпочинку у літню пору. У заміському маєтку є власний винний погріб, соляна кімната та міні-зоопарк. Особливо маєток Country Club готується до свят. Як і до проекту загалом, до організації святкувань ставляться з любов'ю та увагою до кожної деталі. В літній час, окрім іншого, тут вас очікують захоплюючі велопрогулянки, пікніки, риболовля та нічні багаття. Тож, якщо ви любите змістовний, вишуканий та незабутній відпочинок, то заміський маєток Country Club у Петровому – це те, що саме вам треба.